Олександр Рушинський, голова спілки ветеранів. Прийшов сюди підтримати всіх ветеранів, які яким чином захищали святу українську землю, які в різні роки і в різних поколінь були причетні до відстоювання інтересів української держави, яка, можна сказати, утвердилася в 1991 році. І ці люди, які приїхали із Запорізької, з Кіровоградської, з Київської, з Полтавської, вони теж є ветеранами. Херсонська область, підказують, вони теж є ветеранами. Їх ще за часів Совєтського Союзу призвали у Збройні Сили, так звану СРСР, але вони на сьогоднішній день є не меншими патріотами України і відстоюють незалежність України, і приїхали теж підтримати воїнів, які і нині захищають святі українські рубежі. Я хочу бути поряд з ними, хочу заявити керівникам держави, що ми прагнемо, щоб ці люди теж користувалися подібними льготами, як учасники війни чи ветерани, які в різні часи були у різних точках. Ось мій товариш із Херсона, він військовий моряк, тривалий час ніс службу на Північному флоті, але він повернувся в Україну, працює на Україну, народив дітей, які є українцями і захисниками нашої святої української землі. Тому влада повинна звернути увагу на ці прошарки ветеранів і ні в якій мірі їх не принижувати, залишити їм ті льготи, подивитись по бюджету, чи є вистачає тих коштів, щоб закрити ці моменти надання пільг. І ще одне хочу сказати, що я теж учасник бойових дій, 3 роки на російсько-українській війні, і мені прийшло повідомлення, що я лишений пільг і повинен зараз ходити по інстанціях і добиватися за кожен вид послуг, які комунальних послуг, які надаються мені, відстоювати і брати певні довідки і бігати по різних інстанціях. Я теж вважаю, що це є великою помилкою влади, яка спонукає ветеранів хвилюватися, м'яко кажучи, спонукає ветеранів виходити на акції протесту. І саме головне, що в цей день знову стоїть питання про розпродаж святої української землі. І сьогодні ми не лише за свої пільги, а і за українську землю. Тому що під різними приводами, тихенько, поза лаштунками, тому що вже на засідання комітетів не пускають громадських активістів і навіть бувших народних депутатів, йдуть якісь торги невідомі. Із 200 тисяч, кажуть, вже буде там навіть 600 гектарів. Це теж є злочин, тому що кожен з нас, з наших дітей, з моїх внуків, теж претендує на 2 гектари української землі. Спочатку роздайте цю землю всім 45 мільйонам українців, а тоді порахуйте, що у вас залишається для того, щоб ви його продавали. А не продайте, а як будуть жити мої внуки, діти, як будуть жити внуки моїх побратимів, як їхні діти будуть на цій землі. Тому ми в комплексі розглядаємо питання і про зняття пільг із ветеранів, і про злочинний розпродаж землі. Я звертаюся до влади подумати, хто їх обирав, тому що цей народ із 3%, які за вас, пане президенте, голосували, можуть повернутися у 75-80%, які вас ненавидять. Тому, будь ласка, прислухайтеся до ветеранів, тому що ваше перебування на посаді залежить
великій мірі і від нас, від ветеранів. Не забувайте, що ваших 42 роки теж тихенько йдуть далі. І ваші заслуги, ми теж колись, або наші діти і внуки, якщо ми не доживемо, вони вам їх згадають. Тому ще раз, від імені всіх ветеранів, всіх поколінь, від ветеранів, які сьогодні зібралися під офісом президента, тому що ви вже була адміністрація, вже я не знаю, скільки раз мінялися ці таблички, бірки, але від цього суть вашої відповідальності за ті справи, які ви робите, не міняється. Навіть ця ковзанка, яка тут створена, я не знаю, хто на ній буде ковзатися, чи на ногах, чи на задниці. Тому ми ще раз звертаємося від цього нашого ветеранського загалу. Будь ласка, зверніть увагу, не лишайте пільг тих людей, які доживають віку, особливо від тих ветеранів, які віддавали своє здоров'я і життя за те, щоб і ви сьогодні стали президентом. Не забувайте про те, що український народ – це не бидло і не лохи. Це дійсно люди мудрі, які впродовж багатьох віків відстоювали цю святу українську землю. І ні в якій мірі не дамо ні вам, нікому в світі глумитися над її історією і пам'яттю, над тими поколіннями, які дійсно несли свій величезний внесок в утвердження української державності. Пане президенте, ми підтримуємо вас у всіх патріотичних начинаннях. Ми підтримуємо вас у всіх цих справах, що ви прагнете миру. Але ми ніколи не здамо позицій у відстоювання своїх національних інтересів. Ми ніколи не поступимося здачею навіть сантиметра української землі. І ми ніколи не поступимося своїми принципами щодо відстоювання наших українських інтересів. Слава!